Війна на Донбасі за ці декілька років відібрала життя не одного хороброго воїна. Не менш болісною втратою для Дніпра стала і смерть Олександра Чернікова, відомого в місті журналіста. На його честь та всіх, хто загинув, боронячи Україну, відбувся концерт пам'яті у колишньому театрі імені Максима Горького. Вечір пам'яті Олександра Чернікова, журналіста, що загинув 2 роки тому, захищаючи країну, зібрав не так багато дніпрян, хоч вхід і був вільним. Але, як сказали зі сцени, зайвих тут дійсно не було. Прийшли друзі, колеги, одногрупники, волонтери, побратими, громадські активісти. Саша оточував себе тільки найкращими людьми. Это, наверное, действительно был последний герой нашего времени. В его лице мы хотели бы вспомнить всех ребят, которые ушли в АТО и которые не вернулись сюда. Мы хотели бы поблагодарить всех тех, кто поддерживал, кто помогал, кто лечил. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі до земну уклонюсь. І чесно глянув чесні твої вічі, і чесними сльозами оделюсь. Взимку 2015 року на підступах до Донецького аеропорту позиції неодноразово переходили від наших до сепаратистів і навпаки. У загальній колотнечі бійці 25-ї бригади не одразу зрозуміли, що ворожа колона підійшла до них занадто близько. Відбилися, та боєприпасів було катма. Саша та ще троє побратимів лише з автоматами проти танку залишилися охороняти відступ роти. Зі сміливців не вижив ніхто. Це, звісно, було ударом дуже сильним, тому що скільки пройти, і коли вже залишилося буквально там 2 місяці, ми вже знали, що дембель буде, і 2 місяці до дембеля залишилося, і така втрата. 2 роки пройшло, ну, біль втрати, чесно сказати, не щезла нікуди. Зити, моральні мутанти, небезпечні тепер хижі звірі, у зеленім бранню душі зігрі. Вечір пам'яті був доволі неформатним. Жодного офіціозу. Це скоріше концерт спогад, концерт біль. Кожен охочий міг вийти на сцену і щось сказати. Говорити було важко навіть нашому меру, який довгий час працював разом з Олександром. Він був чистий. И, знаете, с ним было реально очень приятно работать. Лучший, честный, светлый, добрый, порядочный. К сожалению, не уходит первый. И до тех пор, пока жива наша память о них, они всегда будут с нами рядом. Та крім знайомих загиблого воїна, на цей вечір прийшли й ті, хто зовсім його не знав. Герої є тільки там, де пам'ятають мертвих героїв, де пам'ятають полеглих героїв. Якщо не буде пам'яті, то не буде нікого на фронті і рашка прийде сюди. Все ж таки важлива тема, потрібно пам'ятати цих хлопців, це люди, ну, хто загинув, захищаючи нас, для того, щоб ми могли спокійно тут жити і навчатися. Режисери, артисти, співаки, ніхто не попросив жодної копійки за свій виступ. Для всіх було за честь виступити на цьому вечорі. Вечорі пам'яті Олександра Чернікова. Сашо, ми пам'ятаємо.